Пенсійний фонд Львівщини реорганізується. Структура на шляху злиття та об'єднання. Така стратегія оптимізації роботи передбачає скорочення не лише управлінь, але й кількості робочих місць. Чи стане реорганізація частиною реформи і чи вплинуть зміни на пенсійне забезпечення? Дивіться далі у нашому сюжеті. Пенсіонери нарікають. Управління пенсійного фонду розташоване за долами, за горами. До прикладу, ті, хто живуть у віддалених районах міста, мусять півдня прогаяти, аби туди лише доїхати, а потім ще кілька годинні черги вистояти. Добре, що я можу розуміти, сісти в свою машину, і я приїжджаю за там 20 хвилин. А тепер маршрутки, то піду, там щось не раз, щось там є, якийсь трафік, розумієте, по дорозі. То може затягнутися на пару годин. Мріють пенсіонери не тільки про те, щоб управління фонду було ближче до їхнього дому, а й щоб у кожному районі було по декілька відділень. Люди є різного віку. Є пенсіонер 60, 70, 80, а є такі, що не можуть навіть з хати вийти, а треба знати якусь інформацію, чи цей, то для них дуже складно. А ось пенсійна реформа готує пенсіонерам сюрприз, однак з приємністю і вигодою для себе. Управління пенсійних фондів ліквідують, натомість створять сервісні центри. Вони будуть навіть у найвіддаленіших районах і утримуватимуться територіальними громадами. А це значна економія в грошах, запевняють посадовці. Це буде прийом громадян, це буде призначення, перерахунки пенсій. Фактично для наших мешканців ніякої незручності в цьому не буде. Фактично також постановою передбачається скорочення чисельності працівників пенсійного фонду. Ну, в загальному там йде 15%. Скорочення буде лише адміністративного персоналу. Районні управління пенсійного фонду більше не існуватимуть як юридичні особи. Всі ці установи будуть приєднані і об'єднані з головним управлінням. Лише воно не втратить свого юридичного статусу. Здійснення прийому громадян буде відбуватися в звичному руслі. Люди не відчують ніяких таких дискомфортних змін. Можливо, навіть для людей це буде з часом покращення, бо якщо будуть відкриватися сервісні центри, то людині буде ближче додому звернутися з будь-яких питань. Чиновники переконані, такий поворот для пенсійного фонду – шлях модернізації. Відтак обіцяють створити велику кількість сервісних центрів. Передбачають, що вони будуть практичніші і корисніші, ніж теперішні управління. Нагадаємо, реорганізація пенсійного фонду в Україні розпочалась ще у 2016 році. Івана Галайко, Юрій Кіс, «Правда тут».